16 лютого 2019 року в селищі Саменівка Полтавської області проходив обласний турнір з настільного тенісу, присвячений 30-й річниці виведення радянських військ з Афганістану. Турнір проходив у приміщенні Саменівського навчально-виховного комплексу номер 1. В змаганнях приймали участь команди з міст Кременчука, Олександрії, Нових Санжар, Хоролу, Миргороду, Світловодська та Саменівки. З 10-ї ранку і до пізнього вечора учасники турніру мірялися майстерністю керувати тенісним м'ячем та ракеткою. Хто був кращий в цей день і кому за тенісним столом посміхнулася фортуна, визначило авторитетне журі. Підсумки турніру та нагородження переможців озвучив Володимир Коваленко. Дякую.
Українське станьте, будь ласка, казати. Медаль, будь ласка. Thank you.
темпо. Дякую. Олександр Кобов.
Приємно, що в нас на такому